Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. На жаль, санкції, коли вводили Сполучені Штати на самому початку війни, це були найслабкіші санкції, які можна було придумати. Тому що вийшов Байден зі своїм спічем перед всім парламентом, це State of the Union speech, і сказав, що ми Україні дали всю зброю, яку вона просила, і ми застосували найжорсткіші санкції, які ми могли застосувати. А потім вночі через трежері зробили винятки з цих санкцій для нафти, для газу, для діамантів, для сільхозпродукції, атом, для всього, атом, що згадайте, могло ще би атом. Якось вдарити. Атом, ну тобто все, що могло вдарити по американській економіці. І до цих пір, коли ми піднімаємо питання санкцій, є дуже простий механізм, який свого часу, я була тоді на зустрічі, обіцяла нам пані Пелосі. Вона казала, якщо цього не зробить Блінкен, то це ми проголосуємо в Конгресі. Визнати Росію країною спонсором тероризму. Цього до цих пір не зробили, і вони бояться цього як вогню. Тому що вони розуміють, що тоді їхні ж власні компанії постраждають. І коли в нас, вибачте, Куба – країна спонсор тероризму, а Росія – ні, ну це виглядає для всього цивілізованого світу просто дикунством. Але нам почали пропонувати якісь альтернативні варіанти. Давайте ми визнаємо Росію країною-агресором. Я кажу, вибачте, ви можете хоч покемоном тоді визначати, тому що ніяких юридичних наслідків це не матиме. Тому що state sponsor of terrorism – це фактично юридичний термін, який за собою тягне санкції, за собою тягне secondary sanctions, це вторинні санкції, які зараз нам дуже потрібні. Вони цього не хочуть робити і вони цього не будуть робити. Тому я чесно скажу, я не вірю, що ми дотиснемо санкціями. Тому що тут, на жаль, Америка дуже повільно рухається, і кожен раз, коли вони накладають якісь санкції, вони намагаються це завжди з європейцями погоджувати, щоб це якраз оця була євроатлантична єдність. Значить, але, на жаль, поки що вона була дуже-дуже слабкою. Якщо дозволите, дві репліки буквально. По статусу Росії, дивіться, не те, що говорять, а те, що приймають суди, які рішення. Суд ООН по наших запитах, по двох конвенціях, яке рішення прийняв? Він визнав Росію агресором? Нічого він не визнав. На жаль, ООН і... Бо так я ж про це кажу. На жаль, і ООН і ГАО... Кримінальний суд взагалі не підтримав Україну. Тобто Росія не агресор, Луганська, Донецька республіки, оці, вони не терористи, і Росія не спонсорувала їх, тому що вона зброю передавала, а це не спонсорство тероризму. Тобто це заохочення диктаторів на рівні суда ООН кримінального. Це перший момент. По санкціях. За два роки вперше Буш підписав, Байден підписав про вторинні санкції, які стосуються фінансового сектору, які почали діяти. Не попливли танкери, почала втрачати Росія. А два роки що думали і чому не приймали два роки ці санкції? Ну от питання просте. Насправді, це а відповідь на тут поверхні... питання риторичне, чи вони готові? Відповідь на поверхні лежить. Управління конфліктом. Конфлікт малої інтенсивності для того, щоб знекровити Росію. Приходить на думку така ідея. А зараз будуть я лишати... Я перепрошую, але коли Росія при всіх санкціях виготовила в три рази більше балістичних ракет в 23-му році, ніж в 22-му, це показник, як працюють санкції. Тому що, вибачте, будь-який чіп в цій ракеті вироблений за кордоном, не в Росії. Так вони на мільярд більшість купили чіпів ракет, минулому які році. Летять там. Вони мільярд так, чіпів на заході, кажу. На заході, на мільярд чіпів купили для своїх ракет в 23-му році. А під санкційними товарами торгівля збільшилась з 3 мільярдів до війни до 5,6 мільярдів доларів вдвічі. Дивіться, поки в нас буде dual use, тобто товари подвійного призначення, і поки в нас будуть обходи через інші країни, які можна прикрити лише країною-спонсором тероризму, тому що не зможуть вони робити вторинні санкції кожній окремій країні. Вони не зможуть застосовувати ці механізми, навіть якщо вони почнуться робити, це буде в міжнародних судах розвалюватися. І тому ми чудово розуміємо, що, на жаль, американці поки що не готові до цього кроку. Хорошо, Олександр, є така точка, після якої буде більш-менш видно, да, і така точка, після якої можна наважитися на більш рішучі кроки там в питанні санкцій, вторинних санкцій, там активів заморожених і так далі, і так далі, і так далі. Тобто коли це можливо?
Насправді Америка в Америці така ж сама інфляція і рецесія, як зараз і в Європі. Навіть гірша була свого часу, трохи зараз зупинилася. Тому вони розуміють, що будь-які санкції вдарять так само по їхній економіці, тому що вони залежні від багатьох речей, які виробляються в Росії. І з однієї сторони, ми розуміємо, що обсяг економіки Росії рівні обсягу двом штатам Сполучених Штатів, наприклад, там Каліфорнії і Нью-Йорку. Але з іншої сторони, теж стосується там, наприклад, корисних копалин, у них все одно є залежність, і вони не готові по тому ж, наприклад, тобто металу, вони не готові нікуди рухатися. І тому вони в першу чергу зараз захищають свою економіку. Ви знаєте, в мене тут питання, коли вони скоріше не по санкціям почнуть рухатись, а серйозніше рухатися по зброї. Що має статися, чи Київ має виглядати як Алеппо, чи що має статися, щоб, наприклад, нам почали швидше і більше давати зброю. Тому що коли нам розказують, що ми вам дали все, що ми можемо, ну, відверто, якщо відкриваєш їх військовий бюджет, National Defense Authorization Bill, там же ж чітко видно, скільки де чого списується. Так от нам дають третину від того, що за один рік було списано. Ну так, тому от, Олександра, ми розуміємо чудово, що зараз немає політичної волі. Дивіться, про політичну волю. Forbes пише буквально сьогодні. Адміністрація Байдена в законний спосіб може відправити в Україну десятки тисяч артилерійських снарядів в будь-який момент. За словами журналістів, попри те, що законопроект з допомогою повільно просувається в Конгресі США, Джо Байден має можливість допомогти Україні. Один із законів дає президенту США повноваження продавати зі знижкою або навіть дарувати будь-яке наявне озброєння, яке американські військові визнають надлишковим для своїх потреб. Чого? В них немає надлишкового. Дивіться, вони це зробили з Ізраїлем, але вони зробили по іншим механізмам, по іншим процедурам, тому що в них були контракти підписані про співпрацю з Ізраїлем набагато раніше, ніж почалася війна. Кожен раз, коли списується будь-яке озброєння, воно стає як backfield, тобто на певну військову частину, ну, звичайно, або має бути продано там, в них же є контракти про те, що вони будуть це продавати іншим партнерам. Так, свого часу велику кількість F-16 продали величезну кількість країн, зараз більше, ну, майже 5 тисяч літаків по всьому світу. Тому насправді це трошки маніпулятивно, коли це пишеться. В нас є невелика кількість грошей, які зараз залишилися з перерахунку, який робив Пентагон влітку, коли вони рахували нам по початковій ціні те обладнання, яке нам надсилалося. Обладнання було вже, скажімо, там 20-річної давнини, а то і 30-річної, чи навіть старіше, ніж ті ж самі гаубиці, які нам присилали. Але ми маємо бути теж вдячними. Ми, я можу сказати, використали 10-річний запас «Стінгерів». Тобто те, що 10 років Америка фактично виробляє і поповнювала свої запаси, ми все вигребли. Те саме стосується ракет для них. Я можу вам сказати, що американці до початку активної фази бойових дій у 22-му році в Україні виробляли 150 тисяч снарядів на рік 155-го калібру артилерійських. Ну, нам віддали більше мільйона, тобто вони нам віддали теж більше, ну, тобто віддали 10-річний запас своїх снарядів, зараз мають поповнювати свої власні стоки. Тому тут говорити про те, що Байден може це віддати. До Байдена прийде будь-який зараз командувач, чи то Navy, чи то Air Force, і скаже: слухайте, так у нас нема ракет, тому що якщо ви зараз нас відправите на Близький Схід воювати, то нам потрібна самим ракета. Тому що кожен раз, коли нам передають зброю, фактично керівник частини, яка віддає цю зброю, підписує, що він несе відповідальність, якщо їм потім не вистачить, що це буде на його відповідальності, якщо почнеться війна.